Прем'єр-міністр Арсен Яценюк пропонує президентові Петру Порошенку та членам коаліції визначитися з єдиним підходом щодо місцевих виборів, щоб, за словами Яценюка, не було війни всіх з усіма. Це була цитата. Про це він сказав на засіданні уряду. Насамперед, слід визначитися, чи йтимуть політсили окремо на виборах та кого висуватимуть. А ще вдосконалити виборче законодавство, каже прем'єр-міністр. І швидко необхідно прийняти новий закон про відкриті списки і забезпечити прозорість і демократичність виборів з одного боку, а з іншого боку забезпечити можливість працювати для парламенту, уряду і країни, щоб не побігли в цей жахливий популізм і в війну демократичного табору самим з собою.